Наш фестиваль зібрав дуже багато талановитих дітей. Ви це помітили, я так думаю. Далі буде ще гарячіше. А також з міста Ботошани до нас вітала талановита співачка Міхалаке Андра. І зараз вона продемонструє своє мистецтво. У репертуарі лауреата конкурсу «Le Nostro» є Міхалаке Андра, Ботошань, Румунія. Cu piesa Vreau să rămân copil. Vreau să rămân copil cu sufletul Yeah.